У Норвегії пропонують створити першу в світі зону вільну від часу. З такою ініціативою виступили мешканці острова Сомарей, що лежить на північ від полярного кола. Річ у тім, що полярний день у цих широтах триває 69 днів. На цей час місцеве населення хотіло би відмовитись від традиційних бізнес-годин, щоб якомога зручніше використати світлий і темний періоди. Петицію про створення зони без часу підписали десятки жителів острова. Усього на ньому мешкають 350 людей.